Лаптоп, полар-бір та ще понад 70 різних сортів тюльпанів вирощує родина Тетяни та Нуція Офрім з Нижньої Апші. Підприємці намагаються скласти конкуренцію голландському імпорту. У спеціально обладнаному приміщенні вирощують понад 200 тисяч тюльпанів. Замовляють охолоджені цибулини у тій же Голландії. Я дуже полюбляла квіти. Спочатку я тащила їх всі до себе в хижу. У мене їх було дуже багато. Все, що бачила, все тащила. Далі це перейшло вже як на бізнес. Спочатку я спробувала садити один ящик в один рік. Технології не було ніякої. Просто побачила, спробувала. Не вийшло. Далі я посадила десь близько 8 тисяч вдома. Це було просто приміщення, просто лампочка, просто вентилятор. Вони виросли. Це було дуже красиво, продалися всім. Пані Тетяна каже, від якості цибулини залежить успіх тюльпану. Висаджують їх на початку грудня. Опановують технологію вирощування тюльпанів до сьогодні. Дуже багато дивилися з чоловіком відео в Ютубі. Питалися у людей, які постачали нам цибулину, що робити, як робити. В Ютубі дуже багато інформації. Щось вчилися вже самі по ходу. Спробували, виходить. Перший рік пробуємо на гідропоніці. Досі ми вирощували на землі. На землі тяжче, тому що це тяжкий труд. Треба землю підняти, нам було сюди на другий поверх. Тут пішло близько 3 машин землі. Далі пересипається піском. Також треба було підняти його на другий поверх. Це дуже було багато грязі. Тюльпани вирощують у спеціально обладнаному приміщенні, технічне оснащення якого змайстрував чоловік Тетяни пан Нуцій. У кімнаті дотримуються жорсткого температурного режиму, ним регулюють дозрівання тюльпану. Технологія заключається, щоб створити їм умови, які знаходяться в природі. Це треба створити їм таку іскусственну, щоб вони почували, що треба вже расти. Є світолампочки, є білий світ, є красний світ, є, допустимо, лампочки, от, смотрите, от це світить синім, красним і білого світа. От цим ми і створюємо їм такий світ, щоб вони почували, що весна. Я можу контролювати це все через інтернет. Тобто, не приходя сюди, я можу вже бачити з будь-якої точки світу, що тут відбувається по температурі, влажності і все остальное. Навіть ставиться реле света, і утром в определенное время включається світ, даже я можу не приходити сюди. Працює подружжя гуртом, разом з дітьми. Чоловіки більше над технічною складовою, а дівчата відповідають за творчу частину. Тюльпана немає негарного. Він весь красивий. Мій чоловік казав, що не сади стільки сортів, але я не можу зупинитися, коли роблю вибір. Маленька ошибка, і все пропаде. Почнеться плесень, почнеться, як називається, що Тетяна говорить, топінг. Должно бути так, щоб... Ну, це рисковано. Це її ідея, я її підтримував. Вона вже далі руководить жінками і все остальное. Вона займається продажами. Діти мої тут бігають і допомагають. Тюльпан, без сумніву, найпопулярніша квітка до Міжнародного жіночого дня. Відповідно, сезон початку цвітіння тюльпанів припадає на кінець лютого. Однак, щоб цибулина дозріла вчасно, необхідно виконати всі умови технології вирощування. Адже попередньо квітка має пройти чимало етапів обробки. Перший етап – це охолодження цибулини. Цибулина після отримання має бути не більше, ніж при температурі 9 градусів. Вона має зберігатися, якщо на гідропоніці, до грудня місяці. Далі йде посадка. Тобто, ми вбрали людей, бо кількість немаленька, треба було нам поміч. Діти, сім'я наша. Ми саджали, це було 25 грудня ми почали, і за тиждень ми посадили оцю кількість, яка на сьогодні, ви бачите. Після того вони мають укорінитися, тобто мають пустити коріння. Це також має бути температура не більше 9 градусів. 3 тижні проходить, ми маємо залити просту водичку для того, щоб пустився корінь. Після зрізання квіти пакують у пачки по 25 штук та зберігають у спеціальному холодильнику, чітко дотримуючись температурних норм. До речі, повторно використовувати цибулини не можна. Щороку треба купувати нові. Вони не будуть квітнути всі в один день. В один час зріз буде йти. Зранку до вечора ми будемо робити, що збирати, бо те, що зацквіло, зранку ми маємо зрізати, бо вечором вже другий на підході. Зробити пачку 25 штук і кладемо в холодильник при температурі 2 градуси, де він зберігається вже до процесу продажу.
Родина спільно розвиває улюблену справу та, не дивлячись на усі перешкоди, надалі планують тільки збільшувати кількість вирощених квітів. Всю продукцію реалізують у межах України.